21 липня в Україні відбудуться дострокові парламентські вибори. Перевірити свої дані та внести зміни у списки хмельничани зможуть до 15 липня включно. Наразі такою можливістю скористалися менше 30 виборців. Усім, хто збирається голосувати не за місцем реєстрації, відтепер подавати копії документів до заяви не потрібно. Зараз достатньо прийти до відділів Державного реєстру виборців або за місцем реєстрації, або там, де громадяни бажають голосувати, написати заяву, в заяві вказати мотив, з яких причин змінюється дільниця, і відповідно змінюється дільниця. Виборець забирається своєї рідної дільниці, списку своєї дільниці і потрапляє до списку тої дільниці, де бажає голосувати. Обов'язково має бути наданий документ, що підтверджує особу. Це є паспорт громадянина України, посвідка для осіб, які нещодавно набули громадянство, або військовий квиток виключно для військовослужбовців строкової служби. Втім, на тимчасовому місці голосування за межами округу хмельничани зможуть віддати свій голос лише за партії. Буде тільки одна різниця в цьому списку. Це якраз буде стосуватися тих людей, які змінюють місце голосування на інші округи. Напроти їхнього прізвища буде вказано, що вони отримують тільки один бюлетень, а саме будуть голосувати тільки за партійними списками. За депутата по мажоритарній системі голосувати вони не зможуть, якщо ці зміни відбуваються між округами. Якщо в межах одного округу, значить, тоді будуть отримувати два бюлетені. 21 липня зможуть проголосувати 207,5 тисяч хмельничан. Однак ті, що скористалися цим правом під час виборів президента за кордоном, можуть втратити його цього разу. Їх з великою ймовірністю в списках по місту Хмельницькому не буде. Оскільки вони проголосували за кордоном, відповідно, їх забрали туди і назад в Хмельницький вони не повернулися. Звернутися до нас бажано. Чи до нас, чи через кабінет виборця перевірити себе тим, хто в останній час змінював адресу проживання, змінював прізвище або інші дані. Ірина Аріон, Ірина Митюк. Новини міста.